По законам. Значить, прошу вас, щоб ми з вами тоді на наступному тижні внесли до парламенту закон. Перше, про національну поліцію. Друге, ваша пропозиція по реформі МРЕО. І третє, про встановлення відеофіксації на основних трасах і відповідно адміністративної відповідальності, яка настає на підставі даних відеофіксаторів. Тому я що хотів би попросити? Я попросив би керівників обласних адміністрацій, міністра транспорту і, відповідно, нашу правоохоронну систему терміново зібрати керівників автотранспортних підприємств, які перевозять вантажі і які перевозять людей. Перевірити технічний стан машин. Тому що це життя людей. От з цього починаємо. Будь ласка, протягом 2 тижнів невідкладно керівники обласних адміністрацій, служба спецтранспорту разом з Державною автомобільною інспекцією і разом з власниками автомобільних підприємств дисципліна в технічному стані транспортних засобів і у фізичному стані водіїв –